Шановні семикласники і семикласниці, вітаю на уроці української літератури, який для вас проводжу я, Скриннік Мирослава Віталіївна. Кажуть, що є люди, як зірки, горять, світять все життя і по собі залишають яскраво полум'яний слід. Зіркою такої величини для всіх українців був і є поет Василь Симоненко. Він прожив коротке життя, неповне 29 років. Але його вірші входять до Золотого фонду української лірики. Недаремно український митець і громадський діяч Євген Сверстюк зазначав, Василь Симоненко належить до тих людей, чиї біографії треба вивчати як частку історії України. А народився Василь Симоненко 8 січня 1935 року в селі Біївці на Полтавщині. Старенька біла хата, де народився поет, сьогодні є музеєм. Батька у Василя не було, проте був прекрасний дід Федір, який славився тим, що майстерно вишивав рушники, багато читав, був прекрасним оповідачем цікавих історій про рідний край. Саме дід став першим натхненником майбутнього поета. А ще була мама Ганна, вродлива, працьовита, з прекрасним голосом. Ганна Федорівна навіть співала на сільській сцені. І ніколи не сварила свого сина за книжки, які Василько читав постійно, навіть ховаючи під партою на уроках. Учився Василь добре і, за словами мами, у віці 7 років почав віршувати. У старших класах Василь Симоненко входив до редакції шкільної газети. Мабуть, саме тому, після закінчення школи з золотою медаллю, Василь Симоненко вступив до Київського університету на факультет журналістики. У студентські роки почав активно писати вірші. А після закінчення університету Василя Симоненка запросили до редакції Черкаської обласної газети, де поет проходив практику і залишив по собі надзвичайні враження. Симоненко писав багато, але хоч і був літературним редактором газети, себе не друкував, вважав, що має незначний талант. За життя поета вийшла лише збірка поезій «Тиша і грім» і казка «Цар Плаксій та Лоскутон». Сьогодні Симоненка видають щороку. 1995 року Симоненкові посмертно було присуджено найвищу літературну нагороду в Україні – Державну літературну премію імені Тараса Шевченка. Найкращою поезією Василя Симоненка по праву вважається вірш «Лебеді материнства». Пропоную послухати поезію у виконанні автора. Мрію крилами з туману, лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани, зорі сургучеві, заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові підвії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Вірш написаний 1960-1963 роках, коли поет працював кореспондентом газети «Молодь Черкащини».
Поезія присвячена сину Олесю. Проте можна сміливо стверджувати, що цей вірш «Лебеді материнства» присвячений і мамі поета. Адже поезія «Лебеді материнства» уславлює материнську любов, яка супроводжує дитину, людину протягом усього життя, а мати, як і батьківщина, єдина. Вірш написаний у формі колискової і є зразком інтимної лірики з елементами громадянської. Провідний мотив поезії «Лебеді материнства» міститься в рядках, які сьогодні стали крилатими. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, тільки батьківщину. Головний образ поезії – мати. Починаючи з Трипільської доби, жінка-мати займала головне місце в духовному порядку і житті українців. У народній уяві мати завжди ототожнювалась з батьківщиною. Саме тому зрада матері, як і зрада батьківщини, вважалася непростимим гріхом. Втрата матері була великою бідою. Втрата батьківщини могла призвести до самознищення нації. Уже з назви поезії перед нами постає образ лебедів, які є символами благородства, мудрості, порядності, щирості, вірності, тобто всього того, що кожна мати хоче виховати у своєї дитини. Тому Симоненко не випадково поєднує лебедів з материнством. Мати стає символом всього духовного, доброго, ніжного, що є в житті людини. Не менш важливим є образ білої, білявої хати. Це тепле гніздечко, затишний пристанок, де спокійно і просто кожній людині. Наступний образ, який ми бачимо в поезії, це лимани, вода, символ народження, символ самого життя. Поезія колискова, тому важливим образом є казка, символ усього доброго. Автор звертається і до національних символів – верби і тополі. Це символи батьківщини, символи України. У поезії багато різних зображувальних засобів. Надзвичайно яскраві епітети – лебеді рожеві. Рожевий колір символізує казковість, безпроблемність, що притаманні дитинству. Зорі сургучеві, тихі зорі. Поет зображує картини дитячого сну, зіткані з чарівних сновидінь. У вірші застосовано чимало метафор. Темряву тривожили криками півні. Півень – це символ ранку, нового дня, а отже, нової надії. Таким чином поет наголошує на тому, що добро і добрі надії завжди перемагатимуть зло і темряву. Танцювали лебеді в хаті на стіні. Цей вислів говорить про те, що найдійніше, найспокійніше людині в рідній хаті. Поет використовує звертання. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії. Двічі звертається поет до сина. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Ці звертання вже конкретні, до конкретної дитини, до людини, до українця. Є в тексті поезії і градація. Нагадаю, що градація – це підвищення, посилення, наростання. Друг, по духу брат, мати, батьківщина – підсилюється створене враження морального вибору, який є в кожної людини. Підкреслюється цими словами неможливість вибирати мати і батьківщину. Композиційно вірш розпадається на дві частини. У першій частині мати заколисує свою дитину розповідями про рожевих лебедів, які й присипляють хлопчика. У другій мати висловлює свої побажання і побоювання щодо того, якою людиною виросте її син, як пройде процес змужніння дитини. Таким чином розповідає вже про майбутнє, а не про те, що відбувається пізно вночі у колисці.
Вірш «Лебеді материнства» відомий не тільки в Україні, а й за її межами. Він неодноразово покладений на музику. Рядочки цієї поезії стали крилатими. Адже Василь Симоненко знайшов прості, щирі слова, якими кожен може висловити свою любов до рідної матері, до нашої прекрасної батьківщини України. Справедливо зазначав письменник Олесь Гончар. Василь Симоненко став лицарем, витязем нової української поезії. А витязь значить відважний, доблесний воїн, борець за правду життя і красу світу засобами слова. Читайте українську поезію і будьте здоровими! Уроки на телеканалі «Київ» – це не тільки пізнавально і корисно, а ще й легко та цікаво. Хочеш більше? Всі наші уроки на нашому YouTube-каналі. Переходь за посиланням або QR-кодом, що бачиш на екрані. І навчайся з телеканалом «Київ» з задоволенням!